переправляв військовозобов'язаних за кордон, виготовляючи фіктивні документи. 28-річного дніпрянина заскочили на гарячому співробітники міграційної поліції. За інформацією слідства, фігурант обіцяв чоловікам, які підлягають мобілізації, допомогу у виготовленні довідок про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку за станом здоров'я. Вартість послуги становила 4,5 тисячі доларів. Поліцейські затримали чоловіка під час передачі чергового замовлення. Під час обшуку підозрюваного вилучили гроші, а також довідки, печатки, чорнові записи та копії документів. Зловмиснику повідомили про підозру і взяли під варту. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі.